Найближчим часом ще кілька освітніх закладів Коломийської громади стануть опорними. Про це повідомив заступник Коломийського міського голови Володимир Мельничук. Йдеться про 1, 4 та 8 ліцеї. Відповідно до закону про середню освіту, на місцях до 2027 року мають реформувати мережу освітніх закладів. У чому позитив та які ризики об'єднання навчальних закладів, прокоментував Володимир Мельничук. На початку 2022 року управління освіти оголосило конкурс щодо створення опорних закладів в освітній мережі Коломийської громади, розповідає заступник Коломийського міського голови Володимир Мельничук. Мали ми 3 пропозиції. Це перший ліцей надав пропозицію бачення своєї мережі, 4 та 8. Робоча група підтримала пропозиції від керівництва навчальних закладів, продовжує Володимир Мельничук, але попереду ще немало роботи. Зокрема, обговорення з педколективами, батьками, учнями, а далі проєкти рішень передадуть на затвердження місцевим депутатам. Мабуть, у березні місяці відбудеться сесія міської ради, де будуть розглядатись ці проекти. Відповідно до пропозицій, філіями 4-го ліцею імені Сергія Лисенка стануть 3-й ліцей та 20-та початкова школа. 4-й ліцей обслуговує більшу частину вулиці Мазепи, де апріорі дітки передбачені по мережі на влаштуванні в 4-й ліцей для навчань. І тому вони дотичні, в одному мікрорайоні знаходяться, і логістика там довезення дітей для старших класів, бо довезення, ми говоримо, тільки для старших класів. Якась профільність закладів, там філологічна, математична, вона дотична до цих закладів. 1-й ліцей імені Василя Стефаника, ймовірно, отримає як філії Воскресінцівський та Корницький освітні заклади, продовжує Володимир Мельничук. У них є дотичні десь методики викладання, як в 1-му ліцеї, так і в сільських цих двох школах. І, наприклад, та сама німецька мова, що ми для діток, для педагогів не створюємо якісь технічні незручності, щось перевертати з них на голову. А до 8-го ліцею приєднаються загальноосвітні заклади Томачика та Іванівців. Не обов'язково дітки з цих філій зобов'язані їхати чи навчатися в старших класах в своїй опорній школі, наприклад, 8-й чи 1-й, чи 4-й. Діти будуть вибирати за тим профілем, де вони хочуть глибше свої знання посилювати, чи в іншому навіть закладі. Звичайно, що ми враховуємо про те, що на нашій мережі є і фактично 9 вузів вищого рівня акредитації, 2-го, 4-го рівня, так? І діти будуть мати можливість йти в ті вузи згідно свого профілю, який вони будуть бачити в житті. Таке реформування за жодних умов не означає закриття шкіл чи скорочення штату працівників, зокрема у сільській місцевості, наголошує Володимир Мельничук. Якщо є острахи, наприклад, для сільської мережі про те, що появляється автобус, появляється довезення, і є ризик закриття школи, можу сказати ствердно ні. Початкова і середня школа має бути максимально наближена до місця проживання діток. Насамперед, реформування освітньої мережі – це можливість дати більш якісні знання дітям, а ще отримати суттєве фінансування для освітніх закладів з держбюджету. Держава готова підтримувати освітні заклади в територіальних громадах, якщо вони формуються в адекватну спроможну мережу. І в рамках, власне, є декілька програм, це є опорна школа, це є спроможна мережа, держава готова додавати з державного бюджету кошти. Ставимо собі амбітну мету у 2022 році розпочати капітальні ремонти, реконструкції 2 потужних наших опорних закладів, це 1-го і 4-го. Тобто, починаючи від енергоефективності, облагородження території. І це теж спільно з державним бюджетом, адже у нас таких потужностей в міському настільки немає. Однак поки така мережа – це лише пропозиції. Їх мають обговорити під час громадських слухань, а вже потім затвердять на сесії міської ради.